В Ізраїлі масова загибель орлів. Екологи з'ясували, нищення птахів – справа рук людини. Місцеві фермери розкидають отруєне м'ясо, аби позбутися хижаків. І цим вбивають рідкісних тварин пернатих. Репортаж Антона Готліба. Екологи управління з охорони природи звернули увагу, що GPS-трекери орлів нерухомі занадто довго. Коли вчені прибули на місце, виявили на голландських висотах трупи птахів. Кілька були ще живими. Обстеження показало, що орлів отруїли. На місці ми виявили безліч мертвих птахів з явними ознаками отруєння. Один був у важкому стані, ще одного живого ми знайшли трохи пізніше. Цих двох вдалося врятувати. Ми вчасно встигли ввести їм проти отруту. Одного з орлів, що вижили, вже відпустили на волю. Іншого ще лікують у ветеринарній клініці. Поліція порушила кримінальну справу. Затримано підозрюваного. Це фермер. Він нашпигував отрутою труп корови, м'ясом якої й отруїлися птахи. Екологи кажуть, випадок не перший. Це відбувається кожні кілька років, але такої масової загибелі птахів ще не було. Поки це лише підозри, йде розслідування. Причини різні. Конфлікт між фермами, спроби зменшити збитків від нападів диких тварин, наприклад, шакалів. Люди розкидають отруту, абсолютно не уявляючи собі наслідків, а вони бувають ось такі жахливі. За підрахунками вчених, загинуло близько половини популяції птахів на Голанах. Її з великими труднощами відновлювали багато років. Орли в екосистемі відіграють найважливішу роль санітарів, знищуючи хворих тварин, таким чином перешкоджаючи поширенню епідемій. Але найбільша загроза – отрута. Разом з орлами загинули лисиці та шакали, можуть постраждати інші тварини та навіть люди. Зараз управління з контролю за навколишнім середовищем планує ініціювати закон щодо обмеження використання отрути та більш серйозної відповідальності у подібних випадках. А відновити популяцію орлів, напевно, вдасться лише завезши їх з-за кордону. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».